Щорічно Миколаївський академічний художній російський драматичний театр готує концертну програму для прекрасної половини людства. Але цього року це була не просто вистава чи концерт. Як співали, танцювали, грали, вітали та, звичайно, відзначали свято – дивіться у наступному сюжеті. В бузковому фоє Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру стає все більше і більше глядачів. І зовсім скоро, за декілька хвилин, ми з вами дізнаємось відповідь на довічне питання, яке турбує усіх чоловіків – чого ж насправді хочуть усі жінки? Поки на великій та на малій сцені театру глядачі мали змогу насолодитись виставами, у бузковому фоє жінки відзначали свій день. З 4 по 8 березня Миколаївський академічний художній російський драматичний театр подарував своїм глядачкам театралізовану концертну програму «Чого бажає жінка». Чого бажає жінка? Дійсно, таке питання, яке вирішують наші чоловіки, це актори театру, задіяна творча артистична складова нашого театру, артисти, які співають теж в цій концертній програмі, і незвична форма, тому що глядач знаходиться за стільцями, за столиками, на стільцях за столиками, і вони інтерактивно спілкуються з нашими артистами. Таке поєднання такої дуже яскравої форми, тральні квартирники у нас було новорічні, а зараз така форма таких яскравих вогників, яка дуже полюбилася нашим миколаївцям. Шоу-балет «Феєрія», яка дуже представила яскраві, пластичні, феєричні номера, Ганна Лукіна, наша керівниця цього колективу. І складова частина – це сценарій Людмила Оспадова, наша завідуюча літературної частини, музичний керівник Катерина Мірзоян підбирала музичне оформлення цього заходу, і режисер постановник – це Катерина Богданова, яка спробувала в жанрі такого театралізованого концерту. Це дійсно така музична вистава, яка розташована в нашому бузькому фоє і дійсно створює такий яскравий святковий настрій. Театралізована форма полюбилася глядачам ще з літнього майданчика. Тому сьогодні в бузковому фоє театру був аншлаг. Тим паче, кожна жінка могла знайти у концертній програмі для себе щось цікаве. Як ви підбирали музичний матеріал для сьогоднішнього концерту та які твори будуть туди входити? Сьогоднішній концерт буде таким конгломератом, це будуть твори різномовні, це будуть твори різножанрові, тому що ті люди, які приходять до нас у театр відпочити та відсвяткувати 8 березня, це люди різного віку, різних вкусів музичних, принаймні. І ми так зробили свою програму музичними номерами, щоб задовольнити усі потреби усіх верст населення. Не тільки різний репертуар був підібраний для театралізованої концертної програми, але й актори, і співаки були дуже різними. Серед них і досвідчені актори, і діти, і навіть артист театру, який наразі є учасником проєкту «Голос країни» Денис Потриваєв. Ми завжди во время всього мероприятия здесь, на сцені, смотримо за происходящим. Це, кстати, можна сказати, новизна для театральної постановки. Тому що зачастую ти смотриш своїх колег только за кулисами. А сьогодні у нас є така можливість всіх побачити от прямо зі сцени. По сюжету вистави напередодні 8 березня одного чоловіка вдарила блискавка, після чого він став чути думки жінок. Поступово вирішуючи свої проблеми, головний герой запрошував заспівати своїх друзів, які у цей час сиділи за столиком, так само, як і гості театру. У цей час артисти дивилися за тим, що відбувається на сцені, і, звичайно, вітали усіх жінок та дарували свою творчість. Я на тебе.
программа создана для женщин, чтобы поднять им настроение, чтобы у них было прекрасное настроение. Подготовка была очень великолепная, прекрасная, дружная, коллектив, собрались, сделали, подготовили программу, подготовили номера. І, звичайно, чоловіки Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру не могли залишити жінок без привітань. Всегда верьте в себя, это всем, и девушкам, и парням, и мужчинам. Не нужно в себе сомневаться. Крепкого здоровья всем обязательно. Когда здоровье крепкое, и праздники все с улыбкой проходят, да? И почаще улыбаться, это самое главное. Все, и все будет хорошо в жизни. Желаю, чтобы все оставались на позитиве, не болели, самое главное, чтобы у всех было прекрасное настроение, побольше улыбок, и чтобы любовь в их сердцах жила как бы очень долго и развивалась, и мы любим женщин, знаете. Перш за все, хочу побажати всім жінкам кохайтеся і бути коханими.